У Тернопільміськтеплокомуненерго пояснюють, під'їздами у багатоквартирних будинках користуються усі мешканці. Відповідно, справедливо буде і оплачувати за їхній обігрів теж усім. Зараз ситуація склалася по-іншому. Для людей з централізованим опаленням ця послуга включена у щомісячний тариф, тоді як власники квартир з індивідуальним опаленням платять тільки за обігрів власного помешкання. Зараз у комунальному підприємстві готують відповідні договори, які мають укласти зі споживачами. Готові вже й розрахунки. Попередньо відомо, що власникам квартир з автономним опаленням, площа яких 50 квадратних метрів, платити в півроку потрібно близько 160 гривень, відповідно майже по 30 гривень в місяць. Ми будемо просити мешканців укладати договори. Якщо вже буде вирішено питання в договірному порядку або у вигляді публічного договору, або просто хто підпише, то ми будемо, звичайно, мати можливість звертатися в суд. І це єдиний метод, яким чином ми можемо це робити. З проханням суд там прийняти рішення щодо там обов'язковості оплати. І все, більше інших методів немає у нас. Директор підприємства стверджує, таким шляхом уже пішли Харків та Івано-Франківськ. Зараз працюють над виробленням механізму, аби відновити соціальну справедливість, але не знехтувати інтересами споживачів. На сьогоднішній день ми намагаємося виконати протест прокурора щодо невиконання багато років нами законодавства як підприємством. І з однієї сторони нам це треба зробити як можна швидше, а з другої сторони ми не хочемо це робити. Ми не хочемо, щоб при цьому були якісь зневага до другої сторони нашого процесу цього споживачів або там користувачів обладнання цього індивідуальної системи опалення. У Тернополі 38% усіх квартир мають індивідуальне опалення. Не доведеться оплачувати за обігрів під'їздів мешканцям тих будинків, де централізоване опалення не передбачене взагалі. А це переважно новобудови.